Чутки про нібито закриття середнянської школи мистецтв ширяться у інформаційному просторі краю. Аби з'ясувати долю закладу, зв'язалися з новообраним головою середнянської ОТГ. Руслан Чорнак каже, здивований, звідки інформація, адже ніхто з батьків, вихованців, ні з керівництва школи мистецтв жодного разу не зверталися до нього. Натомість у інші інстанції, навіть у прокуратуру. І розставив усі крапки над «і». Ужгородська районна рада ліквідувала 12 установ, що перебували на її балансі і фінансувалися з районного бюджету. Серед них і середнянська школа мистецтв. Вмухали, напевно, є зацікавлені особи, які готові, скажімо так, йти на досить на таку підлість. До мене, я ще раз повторюся, ніхто ніколи не звертався. Мені довірили 53% населення свої голоси, я не можу їх підвести. Я зроблю все, щоб це зберегти. Ми працюємо над цим питанням, так як ми 1 грудня приступили до обов'язків, була лише одна сесія селищної ради, тому ведемо плідну роботу по формуванню бюджету, щоб не виявилось так, що ми створили школу і не маємо її можливості фінансувати. Ми збалансуємо бюджет селищної ради, і я хотів би заспокоїти не керівництво дитячої школи мистецтв, а батьків, що їхні діти жодного разу не залишаться за межами уваги. Наразі працюють над форматом створення школи мистецтв, розглядають різні варіанти. До прикладу, об'єднати з Центром дитячої творчості, де теж працюють фахівці з вихованцями, яких треба зберегти. Також не залишиться поза увагою дитяча спортивно-юнацька школа, запевнив Руслан Чорнак.